Вітаю вас, друзі! Діточки часто в житті опиняються в незнайомих ситуаціях. Та вони готові на будь-які випробування. І що впити водичку в повній бойовій готовності? Навіть рятувальний круг вдів на будь-який випадок. Наступна героїня мала інше випробування. Is this too heavy for you? Do you need help? You got this? Нелегко впоратися з рюкзаком, коли ти ще і сам не дуже гарно на ногах стоїш. Та легких шляхів діточки не шукають. Ще такий самий шукач пригод. Такою важкою, подумав маленький, але не засмутився. Посміятися діточки люблять більше, ніж сумувати, а привід завжди знайдеться. З тваринками малюкам сумувати точно не доводиться. Саме про них наша наступна рубрика «Чотири лапи», а в мене все «Па-па!». Привіт, друзі! Наші герої – тваринки. Вони не менш кумедні, ніж діточки. Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Як вам такий таночок вухами? У вас не вийде. Вушка малуваті. А зараз для вас поспівають, та ще як натхненно. Браво! Просто неперевершено! А наступний наш герой теж любить співати. Навіть у вісні не може цього не робити. А ще собаки небайдужі до спортивних розваг. Не вірите? А ми вам зараз це доведемо. Фізкульт-привіт! На все добре! Привіт, друзі! Зараз історія про одну спортивну розвагу. У Шаковані я теж був вражений. А щоб не боятися висоти, треба з батуту починати. Не все пройшло за планом, та головне – тренування не кидати. Всі складні завдання. Задом був непоганий в хлопця, та до майстрів йому ще далеко. От що вони виробляють.
Круті хлопці, правда? Бажаю і вам успіхів у спорті. Далі рубрика «Родинні веселощі». Па-па! Доброго дня всім, хто нас дивиться! Продовжуємо веселити та дивувати вас! На початок вам ось такий талант! Нічого собі, ото майстер! Та навіть якщо у вас немає таких здібностей, маленький сімейний оркестр можете і ви створити. Ось вам приклад. 3, 2, 1, go for it! Голосно грають. Який б ще комплімент їм зробити? Фантазія присутня. Та все, досить. Далі про тих, хто любить танцювати. Як вам такий танцюючий потяг? Виглядає неймовірно. А в наступному сюжеті в нас танці не для всіх. Важко повірити, але комусь саме такі танці приносять задоволення. Бажаю всім побільше цікавих миттів у житті і гарного настрою. До побачення!